Якісне покриття, відповідна розмітка. Про таку дорогу жителі Лазів колись могли лише мріяти, та торік їх мрія здійснилась. 11 кілометрів відновленого автошляху вдалося побудувати після створення Тячівської ОТГ до села Лази. Цього року залишилось відновити 2,5 кілометри до села Округла. Тепер, ніж стелити асфальт, захищають дорогу від підтоплень. Зараз тут розчищають місцевий потік та відводять русло. Лише після цього почнуть ремонт автошляху. А на самій дорозі купають канави для прокладання труб, щоб відвести з дороги воду. Ті труби будемо ставити сюди, щоб вода стікала, не підмивала асфальт. Води всі стікають з гір, і щоб вони не текли на дорогу, кувети коплено. І щоб вода стікала по куветах і в труби, і в річку. За словами місцевої влади, дорогу тут не ремонтували кілька десятків років. Навіть перевізники не хотіли брати участь у конкурсі маршрутних перевезень до села Округла. Якщо цю дорогу останній раз ремонтували більше 40 років тому назад, ви можете уявити, в якому вона була стані. І от тепер буквально за 15-20 хвилин люди з Округлею будуть доїжджати до міста Тячева. Це набагато скоротить і їхній час, і також немаловажно, що ремонт техніки тих самих легкових машин, автобусів, які довозять людей. Стартували роботи з відновлення автошляху протяжністю 13,5 кілометри приблизно через рік після створення Тячівської ОТГ, після того, як вдалося знайти джерела фінансування. Це, по-перше, Київ. Київ, ну і співфінансування міського бюджету. 7 із лишнім мільйонів. Дуже багато, ви бачите, допоміжних робіт, не безпосередньо асфальт, але ви бачите, і мостики треба робити, і потрібно труби перекладати, і стік води забезпечувати. Відновлюють автошляхи і в інших населених пунктах громади. Так у Тячеві заасфальтували дороги на вулицях Закарпатській, Народній, Стефаника та інших. Дві дороги заасфальтували і в Руському полі. Та відновлені шляхи – не єдині позитивні зміни, про які розповіли в Тячівській ОТГ, підбиваючи підсумки соціально-економічного розвитку громади за рік. Також на прес-конференції, організованій Закарпатським центром розвитку місцевого самоврядування за підтримки програми «Юліт з Європою», керівники громади розповіли про відновлення та утеплення об'єктів соціальної сфери. Так, за літні канікули в Тячівській школі номер 2 провели повну теплосанацію приміщень та замінили систему опалення. В цьому році нам вдалося дуже багато зробити за допомогою Тячівської міської ради, громади в цілому. Теплосанація нашого навчального закладу повністю замінено батареї. Повністю. Багато що зроблено для учнів перших класів. Налаштовано їм приміщення, окреме приміщення, де можливість є і займатися, і відпочивати. Тячівська міськрада замовила для кожного з перших класів меблі. Усі роботи виконали під час літніх канікул, щоб сходом не переривати навчальний процес. Фасад школи не просто утеплили, а зробили його більш яскравим. Ми провели термосанацію школи. Це гроші, які виділили Міністерством розвитку інфраструктури. На це було 1 900 000 плюс 10% співфінансування нашого бюджету. А ми свого боку ще то, що ми виділили, ми ще на поточний ремонт виділили 200 000, де провели заміну полів, побілку у класах, заміну електрик і так далі. Так само теплим і затишним став Тячівський заклад дошкільної освіти номер 1. Окрім того, у селі Лази завершили ремонт адмінприміщення колишньої сільради та внутрішній ремонт ДНЗ. Похизуватись Тячівська громада може і активною співпрацею з іншими країнами та участю в програмах міжнародного співробітництва. На сьогодні місто Тячів має 11 міст-побратимів, переважна кількість 6 – це в Угорщині, серед яких 4 міста, одне містечко і один район столиці Угорщини – Будапешт. По одному місту, по братиму, ми маємо, відповідно, у Словакії, маємо в Польщі, маємо в Чехії, маємо в Румунії і одне місто по братим на території України під Києвом, це місто Буча. Партнери з-за кордону не лише підтримують та діляться своїм досвідом, а й допомагають фінансово. Так, одне з міст по братимів, це місто Вац, надало громаді місту, і відповідно ми маємо можливість використати для в інтересах громади 4 швидкі допомоги. Це ж саме місто Вац надало пожежну машину. Чеське місто Яблунков надало рятувальне обладнання для нашої пожежної охорони також. Інші міста-побратими, якщо угорські, там Язберень, Нотькало, про яке згадувалося, Балмазуйвараш, Угорщина, надавали відповідно фінансову допомогу для сімей і родин учасників АТО. Ще один автомобіль швидкої від партнерів з Чехії чекають днями в Тячівській лікарні. Вона вже на кордоні і чекає розмитнення.
Цього року є ще один автомобіль, який також отримано. Він знаходиться на митниці, проходить процедура розмитнення. Я думаю, на протязі тут пару тижнів буде цей автомобіль на території лікарні, який буде виконувати свою функцію. Якщо подивитися на ці автомобілі, які тут є, декілька автомобілів, це більше 20 років їх ізнос. Так що потребують постійного ремонту, значить, фінансових затрат, так що хотіло б на сьогодні, щоб лікарня мала вже і нові автомобілі для обслуговування закладу. А от тячівські рятувальники вже можуть користуватись пожежним авто, які також подарували іноземні партнери. В резерві вона прекрасна машина. Іде, у неї на даний момент йде резерв води 6 тонн, ну, насос тут йде 60 літрів у секунду, насчет резервної машини дуже хороша. Окрім того, рятувальники отримали і спеціальне обладнання, необхідне при їх роботі. Зокрема, таку незамінну річ, як гідроножиці. Він заміняє, ну, в принципі, тут не працює, тут може працювати одна людина. Ти підключаєш, заводиш машину, мотор, і після того працюєш з цим відділенням, і ти розбираєш машину в считані секунди. Це для життя людини багато значить. Також пожежники демонструють новий захисний одяг та взуття. Це чехи нам теж подарили. Іменно вони одіваються так. В принципі, тут я два забрала. Одно це від вогня, а друге забрало від болгаркою працюєш. Коли працюєш болгаркою, щоб іскри в очі не йшли. Це штани, бойовий одяг. І курточка. Це венгри нам видали були. Поки що відкритим залишається питання будівництва сміттєпереробного заводу на території ОТГ. Однак певні напрацювання в цьому напрямку вже є. Так, нещодавно місцеві фахівці отримали досвід від словенських колег, що займаються сміттєпереробкою. Тож планів в Тячівській ОТГ на майбутній рік вистачає. Та тут переконані, з реалізацією також проблем не буде.